Лише цікаві, творчі особистості та приємні розмови. Знай наших на радіо Козачок. Друзі, вітаю! Сьогодні середа і час для програми «Знай наших». Сьогодні у нас в гостях Олеся Хромейчук та Уям Блекер. Разом це молодий театр «Лондон». Вітаю вас у нас у студії. Добрий вечір, дякуємо за запрошення. Як ваші справи, як настрій? По посмішці бачу, що настрій хороший. Чудово. Дуже добре, дякую. Я завжди наші спілкування, наші інтерв'ю стараюсь розпочинати з такої біографічної довідки. І з вами виключення робити не хочу. Я хочу вас попросити, аби ви трішки розказали про себе. Звідки ви родом, де навчались, де провели свої молоді роки. І по імені, і по цій чистій українській, я впевнений, що нашим слухачам буде цікаво дізнатися про вашу, Олеся, історію життя однозначно, але й про Уяма також. Будь ласка, вам слово. Дякую. Ви так кажете, провели молоді роки. Мені аж страшно розказувати, бо вже іначе закінчились молоді роки. Я жартую. Я львів'янка, я народилась у Львові, але коли мені було 16 років, я переїхала до Британії і вже тут живу, переїхала тоді з батьками, і вже тут живу 19 років, 20-й рік. Так? То більше... Я завжди в таких випадках кажу, вибачаю, що перебуваю, повноліття скоро в Британії, британське повноліття. Більше років вже тут, ніж вдома, ніж в Україні, але досі кажу вдома, звісно, тому що вже є дім і там. Тобто школу закінчила у Львові, а вже університет, магістерку і докторат закінчила в Лондоні. Вчилася в Лондоні, в Оксфорді, потім знову в ЮСІЛІ. Якщо я не помиляюсь, ви захистили докторську? Так, докторську в University College London з історії. Зараз викладаю історію Центрально-Східної Європи в King's College London. І, власне, це є мій така моя денна робота, викладацька, дослідницька робота. Я займаюся здебільшого Центрально-Східною Європою, Україною, зокрема Другою світовою війною, але не лише. Досліджувати почала теж і Майдан, і теперішню війну на Донбасі, питання гендеру, участі жінок в війні, отакі різні питання історичні. Можна сказати, що ви педагог? Та, я викладачка, та, історикиня. Були у вас в сім'ї викладачі, чи ви першопрохідець? Ні, не було викладачів. Ні, і зрештою я сама ніколи не думала, що стану викладачкою чи історикиною, що буду займатися історією. Я грала в театрі юнацькому у Львові «Погулянка», він досі є, дуже гарний театр, ним керує пані Віра Соломіна, привіт, пані Віра, якщо ви нас чуєте. Потім думала журналістикою займатися, власне, перша моя освіта соціологині і журналістки. Але якось так склалося, що зацікавилася темою історії, зокрема Другої світової, коли писала магістратуру в Оксфорді. В цьому мені посприяла, між іншим, Марта Янкала, така українська чудова викладачка української мови, яка викладає в школі слов'янських студій, UCL, власне, де Уям працює зараз. А її чоловік, вони мене надихнули розглянути історію дивізії Waffen-SS дивізії Галичини. Підказали мені, де відкрили нові документи. Власне, в Лондоні відкрили нові документи на той час, архівні, пов'язані з дивізією. І так я почала займатися тим, власне, з цікавості, радше, ніж з якогось професійного зацікавлення. І потім вже не могла зупинитися, продовжувала це як докторат і вирішила, що це мені дуже подобається. Мені дуже подобається викладати, спілкуватися з студентами, студентками. Це дуже класно. Дякую вам за відповідь. Я запрошую до мікрофона джентльмена. Будь ласка, вам слово. Добрий вечір. Ну, я не з України, я з Шотландії. Я народився в місті Глазго. Виріс на півночі Шотландії, на далекому, дуже далекому острові. І вчився теж в Глазго. І на слов'янської філології, скажімо, і в мене там не було української мови, бо там в тому університеті немає, і не було, і досі немає. І дуже є таким, по-моєму, в 2-3 університетах в Великобританії можна вчитися українську мову. Але потім вже після закінчення навчання я якось, ну, через те, що я вивчав російську мову, польську мову, якось так зацікавився Україною і почав для себе просто вивчати мову. Я вибачаюсь, ви говорите, дивіться, по мені вражки. Просто зараз, слухаючи українські новини, слухаючи наших політиків, мені важко коментувати, тому що людина, котра за грубим рахунком не мала жодного відношення до України, просто їй було цікаво, їй подобалось. І, чесно, у вас практично немає акценту. Ну, може, трохи є акцент.
Галицький. Галицький, так, 100%. Львівський актор. Такий наш, западенський. Ну, через те зацікавлення я вирішив написати докторат про українську літературу якраз в University College London. І там ми з Олесею познайомилися. Ну, і тепер я, власне, там працюю в тому університеті, викладаю. Також викладаю не історію, а літературу, культуру Східної Європи і також трошки української літератури там викладаю. Скажіть, будь ласка, а де ви практикували українську мову? Де ви її відточували до цієї бездоганності? В Україні, але в Лондоні також. Ну, в театрі то дуже помагає, бо там наші репетиції проводяться українською мовою. Але вдома, бо ну, ми з Олесею одружені. Так що я чую українську мову майже кожен день. Хоча вдома розмовляємо більше англійською, але і є час для практикування української мови, що дуже приємно для мене як українця. Окей, трішки про вас ми вже дізналися, і далі я маю таке запитання. Молодий театр. Чому саме така назва? Молодий, тому що мало років, молодий, тому що там всі молоді. Молодий, можливо, якась третя ваша версія. От це така в нас дивна трошки історія склалася з назвою. Ми не вигадали цю назву самі. Ми взагалі не мали ніякої назви на початках. Ми себе називали театральною групою, якось так нейтрально. А потім то там почали чути, що про нас, коли говорять, то кажуть, це молодий театр. Зокрема, людина, яка почала це говорити, це був Рорі Фінін, викладач україністики в Кембриджі. І я навіть його ніколи не питала, чого він так нас почав називати. Якось йому так було зручно. Ми вирішили прийняти цю назву. З легкої руки і прийняти її з великою гордістю, тому що ну це переважно люди знають про молодий театр історичний, який заснував Лесь Курбас в Києві, заснував його вже більше 100 років тому. Такий дуже авангардний, революційний, надзвичайно цікавий режисер. І театр, звісно, його теж люди напевно більше знають про Березіль, але про молодий театр теж він продовжує існувати в Києві, зрештою, а можна і далі відвідувати їхні вистави. От і нам приємно, що в нас є такий якийсь зв'язок з Курбасом, хоча ми зовсім не продовжуємо його традиції, такі театральні, мається на увазі там в техніці чи в якихось постановках, але це приємний зв'язок. Дивіться, що я вам скажу. У нас часто запитують, чому ми радіо Козачок. Я завжди кажу, тому що ми ще молода радіостанція. Можливо, з руками ми виростемо і станемо радіо Козак. А ви з руками ким станете? Старий театр. Я думаю, бачите, вже 100 років минає і молодий театр Курбас не старіє, і так він мусить залишатись молодим. Ми б теж хотіли. Ну, я, звичайно, жартую. Так. Скажіть, будь ласка, коли ви заснували цей театр? Коли дата офіційного заснування? Дата офіційна така, мабуть, це 2010 рік, жовтень. Це був момент, коли я з друзями, ти тоді теж, здається, був зі мною, сіли в українському клубі на Волонпарку, зібралися і сказали, так, треба щось вирішувати робити, ми всі творчі, хочемо щось робити, хочемо робити щось українською на той час. І вирішили спробувати зробити першу постановку. І перша постановка в нас була «Ніч перед Різдвом Гоголя» українською. І було дуже класно. Ми з нею обійшли всі можливі українські осередки, які тільки могли знайти. І не лише, між іншим, українські, але там, де розуміли українську мову. Всім шалено подобалося нас бачити, бо це так було весело. Так, ну, тут якраз почалося до Різдва, ми от в жовтні сіли, вже до Різдва були готові з виставою. І ми вирішили, що треба продовжувати. Так, з того часу дуже багато змінилося. Ми зробили кілька постановок таких адаптованих з класики, далі продовжували Гоголя, потім Шевченка, потім кілька поетів сучасних, таких як Жадан, Андрухович, Іздрик, а зробили таку композицію до Дня Незалежності, таку досить іронічну. То був, здається, 12-й рік, і якраз багато було таких політичних, важких, неприємних моментів, пов'язаних з правлінням Януковича. І ми пробували такі речі робити, а потім вирішили набратися сміливості і написати свої власні оригінальні п'єси і почати ставити п'єси англійською. А це був момент, коли в трупі вже зібралися різні люди. Були люди, які не знали української, але знали англійську. А були люди, які не знали добре англійської, але знали українську. І був навіть такий момент, що ми вже відіграли багато вистав англійською. Я щось ще раз обговорюємо, і один з наших акторів каже: «А, то це означає ця фраза, яку я вже 120 разів сказав». Тобто такі були досить цікаві моменти. Але так, ми перейшли на англійську мову, почали писати власні п'єси. Можете хоч кілька слів сказати, бо, власне, написали
написанні тих двох перших п'єс ти брав активну участь? Ну так, ми вирішили просто, що ми хочемо... Його час, у вас, я так розумію, такий сімейний підряд написання п'єс. Трохи так вийшло, так. Ви є авторка, а ви є автор. Чи є п'єси, котрі суто за ваше авторство виходять? Оця остання п'єса, я її написала я, але насправді раніше, тобто в мене є якийсь трошки досвід гри в театрі з Львова, і я себе речі бачила як режисерку, так? Тобто як людину, яка щось може трошки поставити, але не для написання тексту. З мене достатньо було академічних текстів, я не бачила себе як людину творчу в написанні. А Уям, власне, по-перше, займається літературою фахово, а по-друге, і сам пише дуже гарні тексти, і тому якби це було його завдання на початку. А вже остання п'єса, я розкажу більше про неї пізніше, як так стало, що написала я. Але, можливо, ти спочатку розкажеш про перші дві. Як перша називалась? Котру ви написали? Перша вистава називалася «Bloodiest Europeans». Ми переклали її українською як «Кляті заробітчани». Так, і це було... Дуже хороша назва. Це був такий час, то ще в так ранній стадії того всього Брекситу. То ще до Брекситу трошки. Коли був, ну, такий, в Великобританії була така досить неприємна атмосфера, власне, в стосунку до іммігрантів і так далі. Ми вирішили, що ми хочемо щось сказати про це. Власне, про ці такі стереотипи, про іммігрантів зі Східної Європи, які дуже, дуже часто для британців, для британської преси, вони є всі якісь, вони всі якби з якоїсь Східної Європи, незрозуміло, не дуже вони відрізняють, хто, ну, румуна від поляка, від українця. Це все якби одно і то же. І ми вирішили просто, ну, написали таку дуже іронічну, таку сатиру на цю тему. І, ну, і з музикою, і з піснями. Трошки в стилі кабарет. Дуже цікаво. І, ну, і, власне, ну, я написав той текст, а друга вистава вже... Теж ми на цю виставу ми зібрали інтерв'ю з людьми. Ми робили інтерв'ю з мігрантами і писали трошки по їхній досвід. Ми зібрали матеріал від справжніх людей і якось перетворили це. Тобто на початку вистави, я знову вибачаю, що вас перебуваю, можна, знаєте, як на початку фільмів, дана історія на реальних подіях. Точно. Цілковито, так. Все, там, в принципі, нічого не придумали. Скільки зараз вистав є у вашому доробку, молодого театру? Ось три оригінальні, так? Наступна була, ми назвали її «Penetrating Europe» або «Migrants have talent». Як проникнути в Європу або мігранти мають таланти. І ми зробили таке жартівливе шоу талантів, де сидять судді, і виходять мігранти, розказують, які вони мають таланти, а тоді судді вирішують, чи їх залишити, чи депортувати. А якщо судді не можуть вирішити, то ми просимо публіку підняти червоні картки або зелені. Так? І це дуже цікаво, насправді, хто які картки піднімає. Так. І, зрештою, є люди, які піднімають червоні картки теж. А, ну, ніби на жарт, але все одно. А, ось. І на цю виставу ми зібрали вже правдиві інтерв'ю. Ця вистава майже цілковито була основана на інтерв'ю з незадокументованими українськими мігрантами, тобто мігрантами з України. Ось це була друга наша оригінальна постановка, і теперішня все, що залишилось, третя. Ну, ми її лишимо на десерт. Друзі, я зараз змушений зробити невеличку коротеньку паузу. Дякуємо вам за те, що ви є з нами. Почуємось буквально за декілька хвилин. Обов'язково дочекайтесь. Лише цікаві, творчі особистості та приємні розмови. Знай наших на радіо Козачок.